Вітаємо вас, шановні телеглядачі. На телеканалі «Віта» програма «На часі». Ми працюємо в прямому ефірі і сьогодні будемо спілкуватися на теми, які є актуальними, які є важливими на поточний день, на сьогоднішній день. Обов'язково зачепимо ті терміни, які вже декілька років присутні в нашому буденному житті. Це децентралізація, бюджетна децентралізація, створення об'єднаних територіальних громад, передача повноважень на місця. Коротше кажучи, це такі складні терміни, але обов'язково доступною мовою ми поговоримо про те, яким чином сьогодні підсилити територіальні громади і покращити їхнє життя, як сьогодні розвивати економіку області, інвестиції, створювати робочі місця. Коротше кажучи, все те, що турбує жителів нашої області. З цієї нагоди ми запросили до студії голову Вінницької обласної державної адміністрації Валерія Коров'я. Вітаємо вас, Валерію Вікторовичу, в студії міського телеканалу «Віта». Але враховуючи наші потужності, наші обсяги мовлення і наш поступ, ми сьогодні працюємо на всю область, і я думаю, що наша розмова буде доступна до кожного села, до кожного селища нашої Вінниччини. І я думаю, що телефонні дзвінки, які можуть надходити на номер 55 55 04, будь ласка, телефонуйте, спілкуйтеся з Валерієм Вікторовичем, ставте свої запитання, і глядачі отримують усі вичерпні відповіді. Добрий вечір. Добрий вечір. На тому тижні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман провів серйозну велику нараду з очільниками обласних державних адміністрацій, на якій він в форматі так званої реконструкції країни, яку він запровадив, він оголосив про початок нового формату спілкування з обласними державними адміністраціями, взагалі з комплексом адміністративним комплексом всієї України. Буквально декілька секунд ми послухаємо, як це все розпочиналось, і потім ваш коментар, будь ласка. Перше завдання, яке стоїть перед місцевою владою, регіональною владою, примножити ті ресурси, які були направлені. В тому числі мова йде про створення нових робочих місць, створення нормального бізнес-клімату для розвитку існуючих підприємств, нарощення їхніх потужностей. Безумовно, дуже важливо, щоб ми мали серйозну роботу по детінізації, щоб люди відчували зростання, в тому числі і реальних заробітних плат, оскільки ми маємо сьогодні величезну проблему – трудову міграцію. Питання, які стосуються реалізації державної політики. Ми розпочали ряд глобальних системних змін. Не тільки в децентралізацію, а й в освіті, в охороні здоров'я, в енергетиці, в енергоефективності. І ми би хотіли, щоб на місцях була абсолютно чітко скоординована робота на всіх рівнях влади для того, щоб ця політика була ефективною. Отже, Валерій Вікторовичу, що нового? Що нового в тому форматі, який сьогодні пропонує прем'єр-міністр України? Що має змінитися кардинально? Знаєте, я от уважно слухав ще раз безпосередньо, про що говорив прем'єр-міністр. І в мене так в подумках повертався до початку 2015 року, коли були заблоковані казначейські рахунки, коли фактично була розкрадена казна. І ми не мали можливості навіть мріяти про те, що називається формування бюджетів розвитку. І ситуація дуже непроста, пов'язана з девальвацією гривні, тому що дуже величезні зобов'язання були України перед кредиторами валютними, і потрібно було обслуговувати зовнішній борг країни. Пам'ятаєте, як в свій час колись там вистарались навіть черги, там люди купували там сирники і так далі. Заздалегідь, так, пакували собі запаси. Це на фоні надзвичайно важкої ситуації на сході України, коли ми кожен день практично в Вінницькій області хоронили молодих хлопців. Це ситуація, коли волонтери в максимальній мірі прагнули допомогти, тому що державні інституції просто неспроможні були забезпечити належним чином війську. Це ситуація, коли дуже гостро стояло питання по безпеці країні, реформуванням колишньої міліції, системи національної поліції. Пройшло всього-навсього 3 роки, і базовим елементом його, власне, стало те, що уряду Володимира Борисовича Гройсмана вдалося зробити декілька дуже ефективних кроків. І базовим елементом його це реформа децентралізації. І дійсно, це великі стимули для розвитку територій, які були передбачені через кардинальні зміни фінансової піраміди,
яка пішла на фінансування органів місцевого самоврядування і формування внутрішніх мотивів для самоорганізації. Ну, щоб ми так на мові цифр розуміли глибину цього процесу. Якщо, наприклад, за 3 останніх роки доходи місцевих бюджетів в загальному фонді, без так званих трансфертів з державного бюджету, там в вигляді субсидій і таке інше, субвенцій, зросли з 3 мільярдів до 9, тобто в 3 рази. А питома вага, наприклад, обласного бюджету, який оперувала область, скоротилась з 41% до 11%. Але найбільш разючими це є зміни фінансування бюджетів розвитку. Це те, що дає можливість розвивати території через розвитку інфраструктурних рішень, ремонтів дитячих садочків, школів і так далі. Так само цікаво, що ми розуміли, що за 3 роки бюджет розвитку Вінницької області зросли з 400 мільйонів майже до 3 мільярдів гривень. Володимир Вікторович, я перепрошую, просто пригадав якраз, слухаючи вашу відповідь, пригадав нашу з вами розмову, якщо я не помиляюсь, можливо, рік, можливо, півтора тому, коли ми так само обговорювали тему децентралізації, тоді цей термін тільки-но входив у наше життя. І ви якраз сказали, що дуже багато територіальних громад, коли отримали ці перші, так би мовити, первістки фінансові від бюджетної децентралізації, вони були такі, ну, збентежені, вони не знали, що робити з цими грошима. І багато хто з керівників просто пішов простим шляхом. Поклав їх на депозит, звісно, отримав якісь там свої прибутки, свої особисті чи якісь тоді вже починали потім розбиратися, але громади були в занедбаному стані. Сьогодні ситуація кардинально змінена. Я хочу сказати, що от якраз темою дискусії, одної з такої базової, якраз була під час наради прем'єр-міністра. Про що йдеться мова? Якщо б такий проблемний аналіз зробити, то, наприклад, місцеві бюджети в минулому році на протязі різного періоду на депозитах в банківських інституціях тримали 1,7 мільярда гривень. Це колосальні фінансові ресурси. Які не працюють, вони тільки на банківську Але систему. Але дуже цікаво, що є такі території, наприклад, міста Вінниця, які надзвичайно ефективно використовують бюджетні кошти, та цілий ряд інших територій, об'єднаних громад, сільських, селищних рад. Там використовують кошти, беруть кредити, приймають участь в грантових кампаніях і так і далі. Тобто є розвиток, є поступ вперед. А ми минулому році нарахували, до речі, 600 таких невеличких площадок, які реалізовувались різноманітні проекти. Це сквери, площі, розчищені парки, куплені меблі, проведені ремонти і так далі, тому подібне. Енергоефективність, енерготехнології. Але в чому базова ідея, що власне, життя спонукає нові виклики. Тому просто дати кошти – це не вирішення всієї ситуації. Ми повинні формувати внутрішні мотиви для того, щоб ці фінансові ресурси були в якісному плані використані за цільовим призначенням. І дуже важливо, щоб їх відчували люди. Люди, які проживають на відповідній території. Саме на це і концентрують свою увагу якраз прем'єр-міністр під час нашого з вами спілкування. Тобто питання, я перепрошую, Валерій Вікторович, питання не в тому, що кошти є, а питання в тому, взяти на себе відповідальність, правильно, якісно і змістовно ними розпорядитися. Ви абсолютно влучно торкаєтесь тематики, тому що ми підійшли до нової фази реформи децентралізації. Тому що я, наприклад, розглядаю децентралізацію або тематику з об'єднаних територіальних громад, це як не самоціль, це як інструмент, які можна дати для активних лідерів територіальних громад, депутатському корпусу, громадам, які б могли вирішувати конкретні проблеми, питання, які перед ними є. І це спрацьовує на сьогоднішній день. Зрозуміло, що потрібен час. Нічого просто так, власне, не буває. Але ми знаходимося на етапі пошуку цих інструментів, які в першу чергу спрямовані на пробудження ініціативи активних людей. Я вам скажу відверто, це об'єктивні речі. Нікуди від того не діє боротьба за існування. Це природні Ніхто закони. Не відміняв, ви можете роздати по 1 мільйону різним громадам і побачити, що третина використають їх всі. Всі по-різному Третина будуть і так сяка, третина не використають і не будуть знати, що ними зробити. Наше завдання якраз полягає в тому, щоб спрямувати цей ресурс мотивацією до активної відповідної політики на місцях. Дуже важливо, тому що ведемо говорити відверто, люди встомились, люди в очікуванні, в людях запити є на спокій,
на розвиток, на якісне їхнє життя. Тому дуже важливо, ми підійшли до того моменту, коли крок за кроком люди повинні бачити ці зміни. Те, що ми зараз робимо, якщо їде, наприклад, на Хмельницький або Київ, або сквери в місті Вінниці проходить, люди повинні бачити оці зміни, позитивні покращені якості свого життя. Це має дуже важливо і психологічний знаменник, тому що ми повинні повірити у власну спроможність, не просто говорити і залякувати людей там якимось слухами, а робити все для того, щоб люди вірили, що вони можуть своїми діями покращувати конкретну ситуацію в конкретній території. Яскравий приклад, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Нещодавно були в Тростянці, як там освоєні такі кошти, як там сьогодні живе громада. Будь ласка, сюжет нашої кореспондентки Тетяни Орлової. Боротьба, теніс, волейбол – загалом 6 спортивних секцій, а ще гуртки декоративно-прикладного спрямування на будь-який смак. Жителям Тростянця тепер є чим зайнятися у вільний час. У відремонтованому приміщенні відкрився центр дозвілля та спортивний комплекс. Займатися тут цілодобово можуть люди будь-якого віку. Молодь повинна ходити, щоб не пила, не курила, а займалася спортом. Зараз в моду ходить здоровий образ життя. Комплекс був збудований ще у 70-ті роки минулого століття. Однак капітального ремонту тут ніхто не робив, тож приміщення занепало. Відновлювати його взялися минулого року з ініціативи тростянчан. Понад 1 мільйон гривень на нову систему опалення надали із державного бюджету. Ще 1 700 000 вдалося закумулювати на місці. Окрім того, долучалися абсолютно безкоштовною допомогою наші всі спортсмени. Ми мали 200 000 меценатських і спонсорських коштів. І от таким чином на сьогоднішній день майже завершена реконструкція. Відремонтували у Тростянці районну лікарню. В оновленому приміщенні відкрили реанімаційне відділення, закупили сучасне обладнання. Реконструкцію проводили за кошти державного і районного бюджетів та інвестиційних проєктів. Відділення працює з 1997 року. Капітальний ремонт зробили вперше. Поміняна вся електропроводка, підлога, стіни обкладені, вікна поміняні. Практично вся сантехніка оце куплена. Тут практично тільки голі стіни залишилися, а то все. І отоплення. Будемо просити у Миколи Івановича Кучера, як депутат він опікується охороною здоров'я в багатьох районах, будемо просити, щоб ще був один закуплений дихальний апарат і бажано вищого класу типу Ліоні, щоб біля кожної кроваті стояли кардіоелектромонітори. За 3 роки у Тростянці облаштували відпочинкову зону із фонтаном, реконструювали центральну площу, а минулого року взялися за парк. Всюди виклали бруківку, встановили лавочки, зробили нове освітлення та висадили дерева та клумби. Ми маємо де погуляти з дітками, маємо де вечорами посидіти. Дуже гарно, ми задоволені. Гроші на благоустрій збирали усім миром. Частину використали із державного та селищного бюджетів, долучились також обласний екологічний фонд та місцеві бізнесмени. Облаштовували відпочинкові зони підрядні організації, допомагали і самі тростянчани. Сьогодні ніхто не вандалить, сьогодні ніхто не ламає. І що саме приємно, люди роблять зауваження один одному, як потрібно це берегти для себе. У парку планують зробити дитячі і спортивні майданчики, атракціони, зону для купання та катання на велосипедах і роликах. Ідеї щодо благоустрою селища пропонують його мешканці. Адже 4 роки тому отримали фінансові можливості для реалізації своїх ініціатив. Як на мене, в сюжеті прозвучала ключова фраза «за ініціативою тростянчан». Тобто сьогодні ми говоримо про солідарну відповідальність керівництва і жителів, які обопільно вирішують, що треба зробити, як використати, як освоїти ці кошти. Чи можемо ми констатувати, що нарешті суспільство підходить от до цього моменту своєї власної соціальної відповідальності, що тільки ми самі можемо зробити, навести лад в своєму домі? Я можу сказати так, що ми лише робимо перші кроки. І я, до речі, так зробив експеримент деяким своїм колегам, показав цей відеосюжет, але не говорив, що це Тростянець. Я кажу, де це? Вони кажуть, це ж Вінниця. Я кажу, ні, це не Вінниця,
Це селище міського типу Тростянець, яке 120 кілометрів від Вінниці. Це неможливо, кажу, це можливо. І за такий короткий проміжок часу. Унікальна річ, я родом з Тростянця, я щиро тішуся, тому що це моя мала батьківщина. Але разом з тим роль лідера територіальної громади Людмила Іванівна Червоницька, яка фактично стала таким рушієм цього процесу. Я коли приїжджав по району, там два роки тому назад, дивлюсь, приїжджаю біля селищної ради, дивлюсь, вона стоїть сапкою біля селищної ради і... Власним прикладом наводить, і просапує там роза біля селищної ради. Знаєте, це якраз дуже яскравий приклад, коли ініціатива громади, вона отримує позитивне середовище, яке створено Кабінетом міністрів України. Є підтримка народного депутата, який є мажоритарником Микола Іванович Кучер на даному округу. Є активна громада і дуже важливо, є консолідація тих людей, які є. Мені дуже цікаво, що коли вони почали... Взагалі дуже цікава історія з цим фонтаном, тому що у нас така була ситуація, коли повалили пам'ятники Леніна, пам'ятаєте? Їх так позалишали, так. І я їх зібрав у голів адміністрації. Я говорю, давайте ми не будемо як комуністи, весь мир до основання ми розглушимо, давайте ми зробимо ситуацію. Так. І коли ідея виникла, вони почали цікавити, що там зробити на місці цього пам'ятника, хтось сказав, там була керничка, давайте зробимо, можливо, невеличкий фонтан. Саме цікаво, природа, як влаштована людина. Коли вони починали, невеличка група активних людей, мало власних, хто вірив. Навпаки, абсолютна більшість людей скептично відносились до того, що вони зроблять. Але по мірі того, як вони робили... І бачили свої результати поточні. І бачили свої результати, то коли фонтан вводився в експлуатацію, то вже 95% людей прагнули бути долученим до цього процесу. Їм було приємно хоча б щось, власне, зробити для того, щоб бути причетним до того позитивного, що є. І я пам'ятаю, коли ми перерізали стрічку, запускали цей фонтан, дітки там побігли купатися. Повірте мені, значна частина людей на площі, вони не просто радились, вони плакали із того, що вони такі переживають, такі великі піднесення які. Якщо вже будували там в парку ремонт, то там же основна частина людей фактично виступали в ролі волонтерів на суботниках, на підтримках і так далі. Так, дійсно, виділялись фінансові ресурси із, ще раз повторююсь, державного бюджету при підтримці уряду, з екологічного фонду обласного бюджету. Ну, але громада. Є результати бюджетної децентралізації. Унікальна річ, тому що ви знаєте, що там буквально минулу неділю були вибори об'єднаної громади. Людмила Іванівна Червонецька майже 90% так, взяла з лідером, але війшли різні партії. От я там читаю, що там політичні партії заявляють, ми там стільки досягли там результат, інший результат. Але вчора в Фейсбуку я так верстаю сторінку і читаю таку інформацію, що один з наймолодших депутатів з Тростянецької селищної ради виступив з ініціативою створити одну велику об'єднану фракцію тростянчан в селищній раді Тростянця, і всі проголосували. Оце відповідь без на політики, те, що да. Дуже багато політики згоден, яка привноситься на базовий рівень, вона заважає рухатись вперед. У нас скоро дійде до того, що у нас будуть депутатів по вуличних комітетах від політичних партій вибирати. Зрозуміло, що це абсурд. Тобто суспільство в корні потребує зміни, власне, самої системи політичних справовідношень. В тому числі оця піраміда повинна бути перевернута. Люди, які живуть своїм буденним поточним життям, в Тростянці, вибачте, з якої він політичної партії, якщо йому треба відремонтувати дорогу і так далі. Тобто ця поведінка людей сама показує прагматичність прийняття тих чи інших рішень. Якщо треба прокласти трубу, то можуть вийти багато політичних партій голосувати, в який бік або якого розміру її вкласти. Але прийде людина, яка викопає канаву і просто її прокладе. Відверто, той, хто мене не знає, я людина така трохи з гумором, але всі ці речі вже анекдотичні. Да? Тобто я так бачу, як політичні партії на перегонки бігали одне з одним і прагнули потім по центральним каналам чуть не стверджувати, що той переміг, той переміг, той переміг.
Це не той шлях, по якому повинна розвиватись Україна. На задній план відсуваються необхідність, що робити далі. Все зводиться знову ж таки до досить серйозного політичних дискусій, які, на превеликий жаль, на сьогоднішній день домінують в Україні. Але ми все ж таки будемо більше говорити про економіку, про от такі приємні речі, які досягаються щоденною, буденною, непростою працею. Це правильно. І це правильно, це абсолютно правильно. Але зараз хочу, Валерію Вікторовичу, ще пригадати один термін. Ми вже термін децентралізації і результати цього терміну ми наявно продемонстрували. Ще є один – це об'єднання. От так само, як ми подивилися, що відбулося в Тростянці, це, напевно, завдяки об'єднанню як зусиль громадян, як ініціатив цих громадян, так і результати об'єднаної територіальної діяльності спільної об'єднаної територіальної громади. Я знаю, що Вінниця стає таким неформальним центром цих процесів, принаймні ті міжнародні конференції, засідання, виїзні засідання комісії, комітетів Верховної Ради України зайвий раз про це свідчать. Як ви вважаєте, чи дійсно сьогодні наш край може стати флагманом ось в цих процесах створення об'єднаних територіальних громад і взагалі об'єднавчих процесах з метою підсилення територіальних громад? Якщо ви побачили щойно сюжет по Тростянцю, це ще не була об'єднана територіальна громада. Ну так, да, да. Це було два чи три тижні тому. Так. Звідси виходить відповідь. Для того, щоб об'єднана громада була, потрібно створити певні умови, власне, які б спонукали, і люди розуміли, що це є покращення рівня їхнього життя. Ми розглядаємо процес добровільного об'єднання громад не як самоціль. Я хотів би, щоб нас просто правильно це зрозуміло. Ми розглядаємо процес добровільного об'єднання громад як інструмент для вирішення конкретних проблем, які дозволяють покращити якість життя конкретної територіальної громади. І тут дуже важливо берегти саме процес створення громади, створити громаду, якщо хтось думає, стояти, що все станеться так, що люди відчують, це неправильно. Диво не буде. Так. Об'єднана громада дає інструменти. Більш того, я можу сказати, що це каталізатор багатьох змін. Я вам скажу відверто, що виникає дуже багато проблем з імплементацією цілого ряду нормативно-правових актів з виникнення об'єднаних територіальних громад. Тому що ціла низка нормативно-правових актів, вона відстала від того процесу, куди пішли громади. І в нас дуже часто на районному рівні виникають ті чи інші конфлікти. Законодавство власне не наздоганяє реальне життя, так, скажімо. Ви, наприклад, побачили, що процес об'єднаних територіальних громад, децентралізації запущений 3 роки тому назад. А медична та освітня реформа, яка лише вступає в цьому році. Тобто ми втратили 2 роки. І в цій частині в нас накопичилась велика маса тих питань, які потрібно просто розглядати через призму конкретики. От я колись пам'ятаю, Вінницька область була кожен рік до 2015 року проводила конференції по місцевому самоврядуванню. І ми так дуже добре знали досвід, да, там тих же поляків найперше, да, концепції. Да. Ви знаєте, зараз вже конференції не проводять. Зараз вже я проводжу такі, буває, наради за участю лідерів об'єднаних громад, голів адміністрацій, що рівень напруги такий, що він може навіть зашкалювати. Але ми там розглядаємо абсолютно конкретні речі, ми вивчаємо досвід, і ми набиваємо практику, яка б давала можливість рухатись вперед. І от якраз в цій частині Вінницька область, вона є лідером, тому що дуже багато, власне, починань, які, що ми говоримо, реформування галузі освітянської, яка зараз розпочалась, галузі охорони здоров'я, формування первинної ланки, яка безпосередньо торкається охорони здоров'я. Ми зараз бачимо, що в якісному плані Вінницька область тут є лідером по дуже багатьох позиціях. Тому я достатньо обережно дивлюсь оптимістично завтрашній день. Моє завдання голови обласної адміністрації полягає в тому, що я на протязі найближчих 1-2 років повинен створити критичну масу позитиву, який би обмовлював незворотність того процесу, який називається формування об'єднаних територіальних громад. Простіше кажучи, аби люди відчули, що це приносить користь. Щоденно, поточну користь і результати, так, я кажу, думаю, що зараз внесли зміни до діючого законодавства.
буде дозволено формувати об'єднані територіальні громади шляхом приєднання до міста обласного значення. Це дуже позитивно вплине на формування об'єднаних громад навколо, наприклад, міста Вінниці, міста Козятина, Хмільника, Михайлів-Подільського, Ладижина і таке інше. Ми запитали Сергія Моргунова, Вінницького міського голову, ось його думка з цього приводу, будь ласка. Багато обласних центрів, міст обласного значення отримали також додаткові фінансові можливості. Ви знаєте, що достатньо ефективно сьогодні йде процес об'єднаних територіальних громад, які теж мають додаткові можливості організаційного характеру, адміністративні можливості і фінансові щодо розвитку малих громад. А це фактично села, де, ну, по великому рахунку розвиток інфраструктури набагато бажав би бути кращим. І ми це теж знаємо. І саме от ці всі питання, які пов'язані з реформою, дадуть можливість вирішувати ці проблеми. Ось це приєднання, про те, що ви щойно сказали, до міст обласного значення. Деякі побоюються, що до нас приєднаються такі маленькі, дрібні села, які сьогодні малобюджетні, які сьогодні неспроможні вести своє господарство. Чи не стануть вони такими своєрідними, таке розумне слово, реципієнтами, да? Тобто тими, хто користується ресурсами великих міст? Ну, давайте я вам приведу приклад. От приклад, він не підготовлений. От я проживаю в Стрижівці, 5 кілометрів від міста Вінниці. От якщо жителі міста Вінниці захочуть виступити з ініціативою приєднатися в об'єднану громаду до міста Вінниці, і навпаки, депутатський корпус міської ради скаже, так, нам ця ідея цікава. Стрижівське селище Стрижівці залишається. Просто воно входить в сферу орбіти спільної прийняття рішень з Вінницької міської ради. Це вирішення, що будуть мати жителі селища Стрижівки. Ну, я думаю, якщо ми говоримо про ТТУ, а в Вінниці є трамвайне тролейбусне управління, то та ідея стрижівчан, які ставили про тролейбус, вона цілком реалізована. Друга, селище Стрижівка не буде розвиватися, якщо не буде каналізування. Куди зливати каналізацію безпосередньо мережу, яка знаходиться в місті Вінниці? Місто Вінниця володіє новою сучасною системою пов'язань. Я хотів би. Ви скажете питання, а який в цьому інтерес міста Вінниці? Але якщо ви подивитесь на інфраструктуру, яка з'єднує дві території, дорога, якщо ви побачите промислові зони, які на сьогоднішній день є навколо селища Стрижівки, то ви побачите, що місто Вінниця повинно бути зацікавлене в формуванні промислових зон поза межами житлових масивів міста Вінниці, формування створення робочих місць і, таким чином, розвитку сучасної інфраструктури в цих населених пунктах. Тобто це такий суцільний, сумарний ефект, який безпосередньо дати поштовх для розвитку тих територій. Але є і з іншої точки зору, і вони мають на це право, але право безпосередньо буде полягати за людьми, які проживають. Тобто громада має сказати своє слово. Але для того, щоб громада прийняла рішення, законодавчої бази абсолютно достатньо, щоб це рішення було прийнято саме на місцях. Тобто з столицею, як ми звикли свого часу, вже узгоджувати. Я хотів би, щоб вони правильно зрозуміли, що це просто роздуми вслух, ніяких там заготовок. Зрозуміло, так, щоб не було сьогодні чутків. Валерій Тіч, на превеликий жаль, спливає час невпинно, але я дуже хочу запитати вас про те, як сьогодні на Вінниччині відбувається будівництво, ремонти чи оновлення дорожнього покриття. Знаю, що в Літинському районі, в самому Літині, там сьогодні ведуться досить такі змістовні глобальні роботи по будівництву траси. Ще на черзі, кажуть, є ділянка до Житомира. Взагалі, як сьогодні, як з коштами бути? Які кошти на ці дороги? І як ми їх освоїмо? Це зійшов сніг, зійшов асфальт. Включаєш телебачення, всі говорять про дороги. Але це відбувається кожен рік. Але завдячуючи уряду, вперше ми цьому році вже тільки розпочалося, погода дала можливість активну фазу робіт. Тому що в нас є кошти, в нас є ресурси, в нас є проведені тендери, ми готові. І я хочу вам сказати, що ми затвердили програму в уряді на 2,5 мільярда гривень. Це в 2,5 рази більше, ніж було в попередньому році. Ми прийняли на обласний рівень 7,5 тисяч доріг місцевих, на що спрямовуємо 700 мільйонів гривень.
і на сьогоднішній обласних коштів. Обласних. Обласного бюджету. І ми вступили активну фазу робіт. Я можу запевнити, що в цьому році буде суперсучасна дорога до кордону з Хмельницької області. Нарешті, бо стільки років вже в цьому році чекали. Повністю буде зроблена суперсучасна робота, дорога до Житомирської області. Буквально завтрашнього дня, сьогодні, завтра вже розпочалися роботи, пов'язані в напрямку Немирова, буде декілька участків. З Немирова в напрямку Гайсина будуть участки. Ну це так, там жалюгідний стан дорожнього так, покриття. Тобто він так само буде питання наразити. Об'їзної навколо Немирова ще цьому році. І завдання, які стоять перед нами, з найближчих ще два роки повністю основні траси, які стоять загальнодержавні, повести їх до того стану, який ми, наприклад, бачимо, як їдемо в сторону Дубового Гаю або Стрижок. Так? Але разом з тим ми дуже предметно почали займатися місцевими дорогами, про що я говорив. І, до речі, проведена робота з районами, і весь перелік цих робіт ми даємо громадськості. І просимо громадськості контролю. Контролю за якостями виконаних робіт. Тобто ми впроваджуємо ту STEM-систему, яка декларується прем'єр-міністром України, і ми переконані в тому, що в нас все вийде. Валерійович, на завершення. Ви буквально місяць тому на конференції, на якій обговорив з питання децентралізації, сказали, що 2018 рік ви можете вважати роком економічного зростання Вінниччини за весь період незалежності нашої найкращим країни. Найкращим роком. Які підстави так вважати? Ну, одні підстави ми вже говорили, тому що якщо ми закумулюємо 2,5 мільярда на дороги, і порівняно з 300 мільйонами позаминулому році, то ми розуміємо, що це такі зміни, які побачать всі. Друге, ми дуже активно приступаємо до фази введення нових виробничих потужностей і в місті Вінниці, і на теренах Вінницької області. Інвестиційних потужностей. 5 тисяч нових робочих місць. Формування конкурентного... Нещодавно мова йшла про 3 тисячі. Формування потужного конкурентного середовища. Я зараз не прошу керівників колишніх підприємств великих підвищити заробітну плату. А, до речі, середньомісячна заробітна плата в березні Вінницької області стала 7 тисяч гривень. І ми розраховуємо, що до кінця року середньомісячна заробітна плата по грудню підніметься до 9-9,5 тисяч. В першу чергу за рахунок формування потужного конкурентного середовища на ринку праці. Ми маємо дуже унікальні можливості в сфері аграрного бізнесу. І Вінницька область тоді абсолютним лідером. І нам вдалося, я, до речі, хочу сказати, що буквально в мене щойно, сьогодні були перемовини, одна із компаній проінвестує 1 мільярд гривень в цьому році на побудову двох потужних елеваторів і модернізацію ще одного. А в цілому інвестиції в аграрний бізнес зросли до минулого року в два рази. І коли ви їдете по полях, дивитесь, яка техніка працює, ви розумієте, що щось відбувається не так погано, власне, в нашому, до нашому домі. Але ще й до всього, що конкуренція в сфері аграрного бізнесу дає можливість людям отримати орендну плату по земельних паїв. До речі, в минулому році, в 2017, це було 4 мільярда гривень. В цьому році ми розраховуємо, люди додатково отримують під 6 мільярдів гривень. Живих коштів. Живих коштів. Ті люди, які є власниками земельних паїв, проживають в сільській місцевості. Все у нас буде добре, як ми говоримо, все тільки починається. Приємно чути від вас цю фразу, і дійсно вона вселяє оптимізм. Я дякую вам за цікаву розмову. Час впливає, ми можемо говорити ще багато, але всі наші бесіди, вони підтверджені реальними справами, про які ми сьогодні бачили. Успіхів, наснаги і терпіння вам. Дякую. Бережіть себе, дякуємо вам за увагу і будуємо свій дім разом. Об'єднуємось, хай щастить.